друзі, ви навіть і скучити за нами не встигли, як ми вже й повернулися. Слухай, Аліно, я то чула, що дехто з нашої команди відвідав дуже цікавий захід. І я навіть знаю, що це за захід. Це виставка співіснування з темрявою. Тільки я не до кінця розумію, про що вона. Можливо, про якихось міфічних персонажів чи людей в темряві? Ну, давай не будемо грати в гадання, а запитаємо у наших колег та дамо їм слово. Тож, друзі, вам слово! Зараз ми знаходимося у мистецькому арсеналі на виставці співіснування з темрявою. Разом із відвідувачами ми поринемо у той період життя, коли ми жили без світла. Виставка була реалізована для того, щоб задокументувати життя в умовах блекауту. А як саме вибирали художників, митців, чи вони, можливо, пропонували свою кандидатуру? Ми самі вибирали художників, бо нам були цікаві саме роботи, які якимось чином рефлексують саме на медіа, на те, як медіа працюють з екологією чи з різними складними умовами. А також нам було цікаво, щоб художники запропонували документацію того досвіду, який ми всі прожили минулої зими. Ми пропонували окремим художникам, у яких вже практики рухались в цей бік, продовжити свої дослідження в рамках цієї виставки. Коли у вас виникла ідея створення цього експонату, скажімо так? Нам запропонували взяти участь в виставці, яка присвячена блекаутам, тобто досвіду відсутності електрики і тепла. І одночасно вона присвячена технічному майбутньому, тобто майбутньому того, як ми співіснуємо з технологіями. Ми вирішили з моєю колегою і співавторкою Дашою Подольцевою зробити аудіовізуальну інсталяцію. Задача цієї аудіовізуальної інсталяції – відтворити відчуття гуртування, єднання і ось того тепла, яке в нас з'являється, коли ми співіснуємо з, наприклад, з тими самими подовжувачами, тобто з електрикою. А Даша працювала з подовжувачами, вона взяла десь близько 100 подовжувачів, це дуже багато. І крім того, ще підсвітила деякими ліхтариками, так, щоб ми бачили цю комунікацію. Які у вас виникали складнощі при з'єднанні подовжувачів саме? От, і за якою логікою вони взагалі розміщені? Так, ну таких прям складнощів не було, але була одна такий тонкий момент, тому що насправді тут 150 подовжувачів, і вони всі сходяться до однієї, ну тобто вони виходять з одного подовжувача. Я зібрала це все дерево, ми зібрали, підняли його нагору, і потім ми зрозуміли, що ми не перевірили, чи це працює насправді. І якщо воно не працює, ну то в принципі неможлива вся інсталяція, ні музика не буде працювати, нічого, а ми вже все тут закріпили. І якщо воно не працює, то перевірити це майже неможливо, якщо чесно, бо тут 150 штук, ці контакти, і це був дуже такий стрьомний момент, і ми перевірили, воно спрацювало. Це було дуже приємно. In your opinion, what's the importance? На вашу думку, у чому полягає важливість подібної виставки для людей зараз, у цей момент? На мою думку, кожна виставка дуже важлива. Експозиція сучасного мистецтва – це немов масаж для мозку. Тому що ти повинен подумати. Дивишся на мистецький твір і не отримуєш відповіді одразу. Так що ми повинні вникнути, заглибитись у контекст твору. Я з Вільнюса, з Литви, і навчався в Академії мистецтв. І моя викладачка на першій лекції сказала, потрібно ходити на кожну виставку, кожна здатна подарувати щось, чого ти поки не розумієш.
але, можливо, зрозумієш це пізніше. Може, через 2 роки, може, за 2 місяці. І особливо зараз, під час війни, думаю, що мистецтво дарує надію. Art gives hope. It can be like воно може стати терапією для молоді та й для всіх людей. For all people. I'm Lithuanian culture attaché. Я аташе культури в Україні, отож я працюю в посольстві, намагаюся репрезентувати нашу культуру тут і водночас українську культуру в нашій країні, в Литві. In our country, in Lithuania. We hope that you would like this. Сподіваємося, вам сподобається ця виставка. And the others. To here. Дуже дякую. Перші враження від виставки? Мені здається, що виставка – це дає можливість людям зануритись в світ нового сучасного мистецтва. Ці виставки отакі, от вони зараз на часі? Я думаю, що мистецтво, як і будь-які речі, які допомагають людям розвивати якусь свій внутрішній світ, вони завжди на часі. От, просто іноді воно змінено, тобто мистецтво за обставин певних навколишніх, оточуючих, воно змінюється. Це природньо, мабуть, і нормально. Це аудіозапис, як чоловік розповідає про те, як він встановив генератор на балконі і з проблемами, які він зіткнувся. Далі я в Ютубі є такий дуже цікавий файл, він називається «Звук генератору 8 годин для сну». Тобто виявилося, це для мене був шок. Для мене генератор – це надзвичайно дратуючий звук, але виявилося, що є люди, які сприймають звук генератора приблизно так, як ми ставимо там шум дощу чи щось таке, ну, щоб заснути. Ось, і там був рекламний текст, абсолютно геніальний. Шум генератора, він такий розслабляючий. Тобто, я читаю текст, і внутрішньо я з ним не згоден, але, ну, він все одно, він документальний. Щось не зрозуміло, але дуже цікаво. Все дуже незвично. І якось так, типу, ну, трохи дивно, але, типу, цікаво. Який би сенс найбільше вкладали в свою роботу? Ну, це більше такий етюд, такий мотив, просто класичний мотив навіть не українського мистецтва, взагалі світової культури, там місячна ніч, наприклад. Місяць – це вже більше якась візуальне супроводження до того всього, ефект. Основна ідея – це просто зробити живопис в якомусь іншому матеріалі, в якомусь іншому своєму виді, в іншому формальному рішенню. Мистецтво для мистецтва. Крім мистецтва, це ще якийсь спільний досвід, мені здається, який дуже важливий в психологічному плані взагалі для людей. Тобто і щось робити разом, і потім разом дивитись, потім просто разом ходити кудись. Тобто не сидіти ж вдома і дивитись новини весь час, зрештою. Чи вважаєте, що зараз саме той потрібний час для організації виставки на тему блекауту? Якщо у митців є потреба відрефлексувати цю тему, та й загалом у суспільства точно є запит рефлексії і, можливо, там, підготовки до ймовірних нових блекаутів. Тому, да, актуально, цікаво. Чи вважаєте, що виставка на тему блекауту позитивно впливає на тих, хто прийде, подивиться на це, можливо, якось надихне? Ну, мені здається, що ця виставка більше нас занурює в ту атмосферу, яку проживали кожен українець під час блекаутів. Саме і навіть оці інсталяції, вони, коли ти читаєш, як автор бачить саме цю інсталяцію, це дуже цікаво, бо ти... Ну, я взагалі в період блекаутів не була в Україні, тому для мене проживати момент, подивитися на інсталяції і проживати ці моменти вперше, і це справді захоплює.
Чи виникає у вас відчуття, щось знайоме, відчуття пережитих блекаутів? Якщо чесно, поки що не зовсім. Коли були блекаути, я зазвичай знаходилась сама. В мене була така зима переосмислення життя. І я виходила в аскезу, і для мене це більше про самотність було, блекаути. Тут важко сказати. Плюс тут специфічний мистецький погляд. По-чесному, дуже важко з першого погляду, тому що я дуже побіжно пройшлась, і мені соромно, але не прочитала всіх анотацій до робіт. А це дуже важливо для розуміння. Як ви оцінюєте важливість загалом цієї виставки зараз, в цих умовах? Ну, зараз будь-яка виставка максимально важлива, тому що це таке, не знаю, у кого як відчуття, у мене, в принципі, відчуття, що ти на порозі якогось апокаліпсису, тому багато хто хоче побільше зробити, і побільше встигнути, і побільше про щось сказати. Тому кожна така виставка – це як така протидія боротьба зі смертю, метафорична. Хоча насправді це навряд чи спрацює, але все одно це якась така спроба. І це дуже круто, що відбуваються виставки зараз. Моєї сусідки, яка живе піді мною, чи гуде, чи не гуде. Вона каже, гуде. Я кажу, як сильно? Вона каже, не сильно, але гуде. Але каже, це добре, бо буду знати, де заряджати павербанк. Як вам ця експозиція, які враження викликає? Заспокійлива, така медитативна, дуже хочеться сісти так і заспокоїтись трохи. Але коли голос починає говорити, то ти ніби поринаєш ось в цю атмосферу блекауту і згадуєш ці розмови, коли йдеш по вулиці, постійно хтось гудять ці генератори, і кожна людина, там, яка хоче зарядити свій павер чи телефон, вона йде на цей звук генератора, бо знає, що там дадуть підзарядитися. Ось дуже, дуже прикольно, дуже атмосферно. Найбільше мене вразило те, наскільки творчо могли творити митці, хоча я вийшла тавтологія в цих фразах, але вони творили навіть тоді, коли не було світла, коли були блекаути. І це момент, коли люди між собою починають співіснувати на іншому рівні, коли наче ти і розумієш, що тут хтось є, але розумієш, що ти знаходишся один на один не тільки з людиною, ще й сам з собою. Життя воно різнобарне, хоча десь зовні і летять ракети, але в тебе є можливість поспілкуватися, повернутися до того, обговорити те, що наче ми не обговорюємо, і те, що вже не так в переписці, як воно живе насправді. Ну і найбільше, що чому треба віддати шану організаторам, це те, що ця виставка може повністю існувати автономно, навіть у випадку блекаутів. Враховуючи, що вона буде до лютого, це живе творіння, яке покаже всім іншим, що навіть блекаут, навіть без світла, навіть без енергії при свічках можна творити. У нас є органи, які ми відчуваємо. Один із зір, і якщо ми в темряві знаходимося, у нас відкриваються нові якісь почуття і нове бачення. Бачення цього світу, цього різних речей, які ми в іншій ситуації бачили по-своєму. Пам'ятник і пам'ятка незламності нашої, так? Купа переходників, да? Які поєднуються один з одним. Це символізує те, що ми, українці, да? Ми об'єдналися, ми з'єдналися і допомогли один одному. Сашко, як тобі виставка сьогоднішня? Чесно, хоч я навіть і за обладнанням слідкую, і за кадром, але насправді все дуже цікаво, тому що це дійсність наша. На жаль, це наша дійсність, коли в умовах війни
вимикається світло. Я ще пам'ятаю минулий рік, коли я якраз монтував, раз, світло вимкнулося. Але ми живемо далі. Сподіваюся, скоро буде наша перемога, а вона обов'язково буде. І тоді ми вже ці часи залишимо лише у нашій пам'яті та спогадах. І вся ця виставка вже буде у форматі, як жилося в 2022-2023 році. І вже ніхто не буде повертатися до таких часів. А так, виставка дуже класна, всім рекомендую, хто ще не був, дійсно описує наше життя. Вважаєте ви, що мистецтво завмирає в період блекаутів, і чи є тут серед робіт, створені під час блекаутів саме? Звичайно, мистецтво завмирає і має час, щоб перегрупуватися, осмислити себе, але, як ми намагались показати в цій виставці, воно все ж має шляхи, як вийти з цієї ситуації і що запропонувати, бо саме сенс мистецтва – це знаходити вихід із складних ситуацій. І основною ідеєю цієї виставки було взяти за фундамент ці складні умови і запропонувати щось для майбутнього, щоб ми могли дивитись на ці складні ситуації з деяким оптимізмом. А які найбільші складності виникали при створенні виставки загалом? Ну, звичайно, складності інфраструктурного чину, бо тут вся виставка підключена до генератора і порахований кожний електрон, і було досить складно зробити виставку енергоефективною, щоб все працювало належним чином, але мені здається, що нам це вдалося. Мені здається, що та експозиція, яку ми зрештою збудували, буде цікавою не тільки культурним діячам, а й взагалі всім відвідувачам і мешканцям України, бо це про наш загальний досвід і про наші переживання протягом осені і зими. Я думаю, що тут кожен знайде для себе щось цікаве. Ого, я навіть не думала, що ця виставка має настільки глибокий сенс. Так, тепер хочеться побачити її на власні очі. Тож, в чому проблема? Давай заплануємо зустріч у мистецькому арсеналі. Давай. Друзі, а ви теж доєднуйтесь до нас. До зустрічі!